З любов'ю до Одеси на набережній Ларнаки встановили перший якір серця. Офіційний туристичний символ Одеси з'явився тут у межах проєкту для міст-побратимів. До кінця року планують відкрити такі ж скульптури у Марселі, Хайфі, Регенсбурзі та Стамбулі. Символічно, що це знаходиться в самому посещаємому туристами місці. Когда-то чуть раньше там был установлен знак Венеции, туристическим силам Венеции. И вот сегодня он украшен был нашим туристическим силам якорь серця. Виготовляють якорі серця за рахунок муніципального бюджету. Перші 4 скульптури обійшлися у понад 950 тисяч гривень. Зазначимо, що Ларнака є містом-побратимом Одеси з 2004 року. На Кіпрі це вже не перший одеський об'єкт. Раніше тут створили парк під назвою Одеса.